будемо себе убезпечувати, купимо води. У нас є бахіли, у нас повний бак в машині. А там подивимось, наскільки буде там фонд цей вимірюватися, як воно. Якщо можна буде там сутки, добу пересидіти в хаті, зачинившись, то ми на це готові. Виїжджати дуже не хочеться. Якщо ми вже майже півтора роки не покидали наше Запоріжжя, то і зараз не хотілося би. Будемо надіятися, що якось воно минеться або не дуже з наслідками такими плачевними для нас. Дуже тривожно. Тим паче, що коли вони кажуть «ні», це означає «да», «так». Я більш оптимістичний, ніж моя дружина. Я думаю, що нічого не буде і все буде гарно. Вода у нас є, ну, крупи також, мабуть, є. От. Ну, це ж не в підпілля ми підемо, да? Да. Я ж не думаю, що все от так зразу, раз. Тим паче, от бачу, що багато людей повертається зараз в Запоріжжя. От, навіть по нашому будинку можна сказати, що ми бачимо тих людей, яких вже півтора року не бачили. От, тож думаю, ми переможемо. Да. І нічого нам не завадить. Навіть якщо щось там трапиться на ЗАЕС. Я думаю, что взрыва не будет. Чи будете эвакуироваться? Ну, конечно, если это будет возможно. Ну, поскольку мы помним, когда началась война, эти километровые очереди, поэтому думаю, что это будет большой проблемой, если это случится. Тревожно, дуже тревожно, тому що я з двома маленькими дітьми і муж на фронті. Уже от год і чотири з перших днів він пішов самостійно, добровольно. Звісно, тривожно. Говорив зразу виїжджати хоча б в Київ. Хоча яка хмара туди теж і всю Європу може. Ну, а так тривожно. Знаю, що вікна треба щільно, всі двері. Знаю, що в ванні хоча б треба перебувати. Ну, а як з маленькою дитиною в ванні, да? Перебувати там 3-4 дні. Це нереально. Выдавали таблетки, да, йоду? Я думаю, что это просто запугивание наших людей. Ничего они не будут делать. Это сделано специально для того, чтобы мы потеряли наш дух. Я более чем уверена, что нас запугивают. И я в это... Я не верю в это. Я просто не могу в это поверить. Первый план действий – это, наверное, я соберу вещи все и пойду в убежище. Буду сидеть где-то 3 дня, я думаю. И там уже вроде бы как радиация должна чуть-чуть отойти, уже можно будет понемногу выходить на улицу. Сподіваюсь, все ж таки, що здоровий глузд переможе. Ну, все одно тривожно, дуже тривожно. Робили запаси їжі? Запаси їжі зробили ще в минулому році. Так запаслися, що досі їмо. І вода, звичайно, теж є. Поки що все є. Жарко.